Вітаю тебе, мій любий третьокласнику, на уроці літературного читання. Читанка всім без вагання розвине техніку читання. Нам допоможе зрозуміти, як треба в цьому світі жити. Тут є прислів'я і лічилки, ще скоромовки та мирилки, щоб всі ви мудрими були та в світ розумними ішли. А зараз давай спробуємо з тобою розгадати декілька загадок. Ми на вернісаж прийшли, щось цікаве там знайшли. То не птах і не людина, а зовуть її. Що ми можемо з тобою побачити на виставці в вернісажі? Картина, правильно. Наступна загадка. Змалював Андрійко маму, а малюнок вставив в раму. Цей малюнок не секрет, називається портрет. Правильно. Наступна загадка. Бачим ліс, галяву ясну, день безхмарний та прекрасний. Захопило подих аж, як побачили пейзаж. Правильно. Ще одна. Фрукти, овочі та ваза кожен з вас побачить зразу. В чому річ і в чому суть? Як картину цю зовуть? Ну, звичайно, це натюрморт. І остання загадка. Намалювати можна нею будинки, хмари і поля, зелену затишну алею, високі гори і моря. Зачарувати можна нею, така вона чудова й гарна. Ти знаєш, як зовуть цю фею? Її зовуть, звичайно, Фарба. Правильно. Отже, сьогодні на уроці ми будемо продовжувати вчитися слухати і розуміти текст. Познайомимося з українським художником, засновником мозаїчного живопису. Тема нашого уроку – Тарас Шевченко житиме серед нас. Ми прочитаємо текст Тетяни Щербаченко «Український лицар». Тетяна Василівна Щербаченко – українська поетеса, літературний критик, дитяча письменниця. А зараз, будь ласка, відкрий свій підручник на сторінці 85. Візьми в руки олівчик і приготуйся уважно слухати. Я буду читати текст, а ти олівчиком відмічати слова, зміст яких для тебе видався незрозумілим. Готовий? Тож починаємо. Український лицар. Іноді так буває, що життя якоїсь незвичайної людини перетворюється на легенду. І ця легенда живе серед людей цілі віки. З найдавніших давен серед українців існує повір'я, що частіше добром і шаною згадують якусь гарну людину, то довше вона живе. Ти, мабуть, не раз натрапляв на таку фразу дорослих: «Він завжди житиме серед нас». Звичайно, не йдеться про те, що ця людина в шапці-невидимці сидить поруч із нами перед телевізором чи купує у крамниці хліб. Ні, просто його добрі думки ніби допомагають добрим думкам тих, хто живе тепер. А в скрутну хвилину ми завжди звертаємось за підтримкою до таких людей, до їхнього духу, щоб сила їхніх думок допомогла подолати нам прикрість. Саме так сталося з одним напрочуд обдарованим і талановитим хлопчиком Тарасом, що народився одного березневого дня понад 200 років тому. Його життя було наповнене великою кількістю випробувань. І, мабуть, тому,
що він зміг їх подолати, не втративши любові до життя, він і став легендою українців. Легенда ця має назву Кобзар. Саме так звикли називати в Україні Тараса Шевченка – поета й художника. І саме до нього звертають думки українці, коли хочуть подолати кривди, завдані своїй батьківщині. Адже саме про любов до свого краю, про честь і лицарство писав Кобзар. Бо якщо не любиш землі, на якій ти живеш, значить не любиш своєї домівки, своїх тата і маму. Тарас народився в селі у великій родині. Мама його померла рано. Мачуха ж, як мачухи в багатьох українських казках, не злюбила його. Тож від самого маличку він повинен був самостійно шукати свою стежку в житті. У ті давні часи неможливо було змінити долю і стати кимось іншим, ні хліборобом чи теслою. Але він зміг подолати неймовірніші перешкоди і став рівним серед найталановитіших митців світу. Він став нашим, українським лицарем. А зараз давай прочитаємо з тобою слова, правильно їх наголошуючи. Найдавніших, прикрість, випробувань, найнеймовірніших, найталановитіших, повір'я, скрутну, напрочуд, завдані, лицар, лицарство, тесля, перешкоди, крамниця. Ти олівчиком позначив слова, які ти зустрів вперше. Зараз я спробую пояснити значення деяких слів. Якщо я поясню не всі слова, які ти відмітив, то обов'язково запитай про їх значення у дорослих. Отож, перше слово – лицар. Це самовідданий, благородний захисник українського народу, людина високої гідності. Наступне слово – прикрість. Прикрість – це біда, кривда, якась несправедливість. І ще одне слово – повір'я. Це перекази, легенди, в основі яких лежать своєрідні народні уявлення про зв'язки між явищами навколишнього світу та долею людини. Ну, звичайно ж, цей текст тобі треба ще раз перечитати самостійно. Але він дуже великий, тому ти зупиниш відео, перечитаєш текст ще раз, а потім спробуєш дати відповіді на такі запитання. Ці запитання розташовані в підручнику на сторінці 86 під текстом. Про кого це оповідання? Що з прослуханого тобі не зрозуміло? Запитаєш про це у своїх рідних. Коли українці звертаються зі своїми думками до поета? І останнє, чому життя Тараса Шевченка стало для нашого народу легендою, а він – українським лицарем? Поміркуй, як ти можеш пояснити думку «Він завжди житиме серед нас»? Знайомтесь! Олег Анатолійович Лазаренко, живописець, заслужений художник України, член спілки дизайнерів України, засновник техніки мозаїчного кольоропису, автор картини «Наш Шевченко». Ось ця картина. Роздивіться її, будь ласка, уважно. Якщо в тебе є бажання, після уроку можеш подивитися в нашому віртуальному класі
невеличке відео про життя Тараса Григоровича Шевченка. А на цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу!